це окрема думка. Сьогодні мої гості – це Володимир Огриско, відомий дипломат, колишній міністр закордонних справ України. Вітаю вас, доброго пане Володимире, та Володимир Фесенко, політолог. Вітаю вас. Сьогодні хочу поговорити з вами про перемовини, переговори, які відбулися вчора в Берліні у тристоронньому форматі ЄС, Росія, Україна. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, вже сказав, що надзвичайно тяжка була розмова, 5 годин тривала. Але я почну не з цього. Я почну з того, як ви оцінюєте склад учасників. Моє питання номер один щодо цих перемовин. Чи вигідний Україні формат без Сполучених Штатів? Формат перемовин без Сполучених Штатів. Що ви про це думаєте? Пані Руслава, в вашому запитанні вже готова відповідь. Безумовно, такий формат нам не вигідний, і я думаю, що він навіть може бути і розширеним. Тобто не тільки Сполучені Штати Америки, але і щонайменше Велика Британія. Так, так. Тому що саме ці дві країни були гарантами нашої територіальної цілісності і незалежності. Саме ці країни були сторонами Будапештського меморандуму. Отже, на них лежить особлива відповідальність за те, що відбувається в Україні. Тому їх виокремлення чи незалучення до переговорів, я думаю, що це великий мінус, над яким нам треба працювати. А чому Україна погодилася на ці перемовини? Це перше питання буде до Володимира Фесенка. І друге, от є така маленька деталь. Про ці перемовини домовлявся у п'ятницю минулу глава адміністрації президента Борис Ложкін. І домовлявся на території країни-агресора в Сочі. Як ви оцінюєте цю деталь? І як ви, знову ж таки, оцінюєте те, що Україна погодилася на цей формат? Я відразу зроблю таку корективу. Не домовлявся Ложкін про переговори. Він узгоджував порядок денний цих переговорів. Це трошки різні речі. Да. Про переговори і в цьому форматі, я так розумію, що дебатується ідея прямої зустрічі двох президентів. Я думаю, до неї теж буде однозначне ставлення. Домовлявся Барозу, голова Європейської комісії, з президентом Путіним. Щодо самого формату, чому Україна на нього погодилася. Цей формат виникнув, я б сказав так, історично. Його називають нормандським форматом. Це не зустріч з Європейським Союзом. І деякі дипломати кажуть, що це дуже невигідний нормандський формат. От зараз я про це скажу. Да. Німеччина, крім Росії і України, там Німеччина і Франція. Щодо невигідності, от вчора мені дзвонив російський журналіст, і от про цей формат каже, це ж невигідно для Росії. Виходить, що троє на одного, як він сказав. Да. Тобто він відразу зарахував і Німеччину, і Францію в союзники саме України, а не Росії. У нас інакше сприйняття, у багатьох, не скажу, що у всіх, але у багатьох, що і Франція, і Німеччина – це таємні союзники Росії, які працюють на російські інтереси. У мене інша думка. І Франція, і Німеччина працюють на свої власні інтереси. Зрозуміло. Їх інтерес не тільки завершення війни на сході України. Чому от саме такий формат? Він пояснюється ще й тим, що там мають обговорюватись питання, пов'язані з газом. Хоча тут більш доречний суб'єкт саме Європейський Союз, в принципі. З іншого боку, йдеться і про, скажімо так, подолання потенційних конфліктних, суперечливих питань, пов'язаних з підписанням угоди між Україною і Європейським Союзом. Знов-таки, вже є переговори офіційні чи консультації між в тристоронньому форматі Україна, Росія і Європейський Союз. Але оцей нормандський формат, він виникнув як певний компроміс. Наскільки я розумію, чому нема штатів, і штати – це так званий Женевський формат. Так. Тому що поки це ветується Росією. Що Росія категорично проти цього, хоча, на мій погляд, абсолютно я згоден з тим, що без домовленостей, в яких беруть США, навряд чи вдасться, скажімо так, системно, стратегічно вийти з цього конфлікту. Вони теж потрібні переговори США. І також я от підтримую думку, що нам потрібні переговори, в яких беруть участь і гаранти Будапештського меморандуму, для того, щоб знов-таки відновити ці гарантії. І ще буквально одну хвилиночку, скажіть, як ви оцінюєте те, що Борис Ложкін поїхав на територію країни-агресора?
агресора узгоджувати? Тут є проблема. Питання. На мій погляд, ну, дійсно, краще було б це робити на нейтральній території. Да. Тому що, і не тому, що не можна цього робити. Або тут має бути певний паритет. От сьогодні на вашій території, завтра на нашій території. Або це треба робити на нейтральній території. Інакше це буде критично сприйматися громадською думкою. Так, в мене питання до Володимира Станіславовича. Напередодні зустрічі в Берліні президент Франції Оланд закликав Україну, цитую, продемонструвати стриманість і розсудливість у ході військових операцій проти сепаратистів. Продемонструвати розсудливість у операціях проти сепаратистів. Оце, фактично, ми тут бачимо підміну понять. Можливо, свідому підміну понять. От зараз Володимир дуже добре сказав, що у Франції і Німеччини свої інтереси. Їхній інтерес – стабілізувати ситуацію у нас за будь-яку ціну, ціною будь-яких компромісів для нас. Чи може статися так, що європейці будуть тиснути на нас, іти на ті компроміси, які будуть руйнівними для нашої країни? Ну, власне, це вже відбувається і не один тиждень. Ну, а стосовно тези пана Володимира про те, що там три проти одного, то насправді не три проти одного. Це не моя, я бачаю, так, це думка росіян. Російського журналіста. Сто проти одного, бо це все очевидно. Росія себе самоізолювала від цивілізованого світу, і вона зараз залишається сам на сам з цим світом. А стосовно власних інтересів, вони очевидні. Безумовно, і Франція, і Німеччина, і та ж сама Британія, і та сама Сполучені Штати Америки думають насамперед про свої інтереси. Бачите, сьогодні прем'єр-міністр Фінляндії заявляє, що ні ЄС, ні НАТО не нададуть вам військової допомоги. Так, ну, так, тоді надайте і Російській Федерації, тоді це буде логічно. Mm-hmm. Давайте ставайте на бік агресора і робіть те саме. Mm-hmm. От, тому, ви знаєте, це правда. І от за цих обставин нашою відповіддю Чемберлену має бути максимально швидке, жорстке завершення військової операції. Саме у такій ситуації у наших дипломатів з'являться аргументи для ведення переговорів. Можна ще 5 разів збиратися по 5 годин, і правильно писав Клімкін, що треба ще таких 5 разів по 5, але результат буде знову-таки дорівнювати нулю. Тому що Російська Федерація не бажає жодним чином відходити від своєї позиції. Сьогодні вона трансформувалася. Ви бачите, раніше це була спроба створити Придністров'я, ну, спочатку Новоросію, потім Придністров'я. Тепер це просто переходить в банальне знищення інфраструктури. Тобто вже перші підрахунки були, говорять про 7 мільярдів доларів для того, щоб відновити Донбас. Зараз цифри зростають ще більше. Тобто яка мета Путіна? Замість євроінтеграції і реформ ви будете куперсатися на Донеччині, ви будете знову піднімати її всім своїм коштом, а Європа повідпочиває. Тому це все зрозуміло. І чекати від цих зустрічей прориву, ну, нереально. Розумієте, такі речі вже піднялися над рівнем міністрів. Так. З власного досвіду, ну, знаю. Тоді для це чого? Яка ціль? От, наприклад, міністр закордонних справ Німеччини Штайнмайєр говорить після цієї зустрічі, яка відбулася вчора, він каже: «Я маю надію, що в деяких пунктах ми досягли прогресу». Ну, тобто це занадто обережна оцінка. Тоді який сенс проведення цих зустрічей? Дуже проста відповідь. Чому виникли ці переговори? Точніше, відновилися, тому що цей нормандський формат, він вперше так стихійно виникнув. От, чому нормандський? Під час святкування ювілею, коли союзні війська висадилися в Європі проти фашистських військ. От святкували, запросили Порошенка, відбулася зустріч, і тоді от цей чотирикутник і виникнув. Та потім було ще декілька зустрічей, от, зокрема, і на рівні міністрів закордонних справ. Чому зараз відновили? Мені здається, що останні 10 днів на Заході, в першу чергу в Європейському Союзі, виникло відчуття небезпеки, відчуття загроз реальної прямої агресії Росії проти України. Це пов'язано з історією з так званим гуманітарним конвоєм російським. Потім остання інформація, от, яка нас всіх турбувала декілька днів, таке заведення російської бронетанкової, бронетехніки російської, їх колони на нашу територію. Ми вже звикли, що у нас з'являються, на жаль,
майже там кожні декілька днів такі колони, а для Європи це стало шоком, тому що було задокументовано західними журналістами. І от відчуття цієї небезпеки, що може бути вже прямий конфлікт, не просто гібридна війна, а прямий конфлікт, і підштовхнуло до цих переговорів. Мені здається, логіка західних дипломатів така: хай краще Росія буде в переговорах, ніж вона спробує спровокувати нову війну, пряму війну з Україною. Тобто, от, знаєте, перефразовуючи, знаєте, краще жувати, ніж говорити. От в даному випадку краще говорити, ніж воювати. От така їх логіка. І тому тактика, да, краще вони хай будуть в переговорному процесі, можливо, їх буде це відволікати від спроби прямої агресії. Я зараз не обговорю, наскільки це реально, чи зможе це заблокувати, якщо Путін захоче пряму агресію. Але така логіка західних дипломатів. Наша сторона, я думаю, що не може не готувати ініціативами європейської сторони. І, на мій погляд, ми маємо в боротьбі за наші інтереси використовувати всі інструменти. Від військових абсолютно згоден. Найкращий аргумент – це завершення антитерористичної операції на Сході. Да. Але паралельно, для того, щоб, ну, скажімо так, не ламати гру Росії і в той же час використовувати європейський чинник, треба брати участь в цих переговорах. Володимире Станіславовичу, до вас питання. От у мене є таке враження, виправіть мене, якщо я не права, що вище керівництво України не поспішає чи боїться назвати російську агресію і російсько-українську війну російсько-українською війною. От, наприклад, читаю я вчора міністра закордонних справ Клімкіна, і він пише у Твіттері, що він летить до Берліну. І цитую, розмова буде непроста. Зараз надважливо зупинити потік зброї та найманців з Росії. Найманців, так? Тобто це є російська риторика, я правильно розумію? Про найманців, я закінчу. Так, що російська риторика є та, що якісь гіркіни чи бєзлери наймають оцих всіх чеченців і добровольців з Росії. Але ми маємо справу з регулярними військовими формуваннями, з колонами, ми маємо справу з інтервенцією. І це є смислова база для переговорів. Якщо ти приходиш до лікаря з діагнозом апендицит, ти не повинен казати, що це панкреатит. Ми маємо справу не з найманцями, ну, так я, мені здається, а із відкритою інтервенцією російською. Правильно? Чи у вас є враження, що, от в мене є враження, чесно, що президент не називає, м'яко каже, а жорсткіші у визначеннях є прем'єр і спікер парламенту. Тобто от Турчинов, Яценюк, якось ніби вони жорсткіші. Але менше відповідальність. Так, да, можливо. От що ви про це думаєте? Зараз ми вислухаємо обох. Будь ласка. Ну, ви знаєте, мене теж дивує, коли прем'єр-міністр каже, не потрібна нам ваша російська гуманітарна допомога, і говорить абсолютно щиро і правильно, на мою думку. Так. А його міністр соціальної політики визнає вантаж Росії гуманітарною допомогою. Mm-hmm. То тоді треба запитати, чи розуміє ліва рука, що робить права, і навпаки. Ви знаєте, взагалі-то ми в такій доволі дивовижній ситуації від самого початку появи зелених чоловічків в Криму. Бо ми не хочемо назвати речі тими іменами, якими вони насправді називаються. Від самого початку це неспровокована агресія одної країни проти іншої. Не визнаючи це, ми не робимо наступного кроку. Ми не розриваємо стосунки з цим країною-агресором. Тобто ми продовжуємо спілкуватися під доволі дивовижним таким, знаєте, приводом, що, мовляв, інакше у нас не буде каналу зв'язку. Ну це для тих, хто не розуміє, що таке дипломатія, як це все робиться. Але для мене теж це неприємна, скажімо так, загадка, чому досі ми не хочемо, власне, робити ті речі, які ми повинні робити. Бо навіть, подивіться, навіть санкції ми застосовуємо останніми. Ми жертва агресії, але ми чекаємо спочатку простих санкцій, потім складних санкцій, потім об'єднаних санкцій. Аж тільки після цього ми приймаємо закон, який ще тільки прелюдією до санкцій. Бо це ще має бути рішення Ради національної безпеки, це має бути ще затверджено президентом і таке інше. Ми тягнемо оцю гумочку далі і далі. От питання, для чого і чому, це, ви знаєте, я думаю, питання не тільки для нас з вами, але й для багатьох інших українців, які досі, мені здається, не можуть дати логічного пояснення тому, що відбувається. Я спробую дати відповідь. І відповідь дуже проста. Тому що далі повномасштабна війна, де ми можемо втратити не лише Крим чи Донбас, ми можемо втратити саму країну.
От така проста відповідь. Тому ми не можемо назвати війну війною? Якщо ми кажемо, я, між іншим, не зовсім погоджуюсь з тезою, що там вже повноцінна масштабна війна з Росією, що відкрита агресія Росії. Ні, не відкрита агресія. Якщо відкрита агресія, я думаю, що Донбас давно був вже окупований. Давно б вже був окупований, боюсь, що і не тільки Донбас. І саме тому я вважаю політику, яка проводиться зараз, достатньо виваженою, і вважаю, що вона правильна. Тому що ризики дуже великі. Я не прихильник політики, давайте все назвемо війною, все це, Наступний крок, давайте ще, розторгнемо дипломатичні стосунки. Тут дійсно питання неоднозначне. Я вам скажу, тут і багато і соціальних, і економічних складових, і, між іншим, і військових теж. Тому що це фактично крок вже буде до прямої війни. Ну, останній крок залишиться тоді самим оголосити війну Росії. А потенціали різні. Окей, у них більше, армія більше, ресурсів більше, економічний стан зараз при всіх проблемах краще, ніж у нас. І тоді ризики для країни будуть величезні. Тому я вважаю, що от така гнучка політика, її можна критикувати за багато там окремих позицій, але іншого виходу зараз немає. Добре, скажіть, будь ласка, те, що ми російську агресію приховано чи відкрита називаємо АТО, і те, що Франсуа Оланд... АТО ми називаємо не російську агресію. Ми називаємо АТО дії наших військових. Я, між іншим, ще коли це починалося, теж критично ставився до цього терміну з інших обставин. Тому що Янукович теж використовував термін антитерористичної операції по відношенню до Майдану. От у мене таке заперечення. Починалося це як АТО, дійсно, а потім це повномасштабна військова операція. Але далі ми стикнулися з, я б сказав, такими і внутрішньополітичними, і юридичними обставинами. Щодо внутрішньополітичних обставин це зрозуміло. Якщо оголосити воєнний стан, це перекриває вибори, не можна було робити. Щодо зовнішньополітичних обставин було пояснення з боку і МЗС, і адміністрації президента. Ми тоді будемо сторона, яка веде військові дії, і Росія допомагає сепаратистам неофіційно, але дуже масштабно. Але ми будемо офіційною стороною війни. І тоді проти нас можуть застосувати різноманітні обмеження. Вони і так, на жаль, діють проти нас. Так. І тут от питання головне, що ми не домоглися того, щоб нам допомагали не лише там гуманітарна трошки і політична, а щоб надавали нам військову техніку, зброю для того, щоб ми могли оборонятися. Скажіть, будь ласка, але те, що Франсуа Оланд говорить про сепаратистів далі, чи це от, власне, не називання війни війною, чи воно не може бути причиною не тої неправильної смислової бази взагалі для переговорів міжнародних? Це очевидно, пані Руслава. Ну, розумієте, тому і не називаються речі своїми іменами, тому що якщо називати це війною, то треба діяти. Захід зараз діяти не хоче таким чином, щоб допомогти Україні. Він зараз розумно, можливо, звичайно, що доводити ситуацію до початку війни – це найгірше, що можна собі уявити. Угу. Він намагається це робити через економічні важелі, тисне, і певний результат від цього вже з'являється. Але він так само не хоче створювати для себе ситуацію, коли йому треба реально казати і діяти. Якщо він визнає, що дії Російської Федерації проти України є військові дії, то він не може не виконувати статут ООН, якщо вже далі говорити про найбанальніші речі. Тоді ми маємо право звернутися до будь-якої країни за допомогою, як член ООН до члена ООН, вже не говорячи про НАТО і таке інше. Зараз нам, безумовно, було б важливо реалізувати те, про що вже давно наголошено в США, про те, що ми, можливо, отримаємо статус країни-союзника Сполучених Штатів поза межами НАТО. Але, бачите, ми навіть і цього зараз не можемо отримати, тому що це все переводиться в чергові етапи. Тому, справді, Захід зараз так само балансує, розуміючи, що не можна довести справу до війни, але разом з тим, не бажаючи, не доводячи себе до війни, дати нам реальну допомогу. Можна контрвідповідь відразу. Ми знаємо приклад, коли країна була в реальному стані війни саме з Російською Федерацією, коли війна була оголошена, були розірвані дипломатичні стосунки, і що Захід допоміг? Ви знаєте, про кого я кажу? Грузія, 2008 рік.
ніякої прямої реальної допомоги не було ні з боку НАТО, ні з боку США, ні з боку Заходу в цілому. Згоден з вами, був в Грузії в цей час, на другий день після того, як там все почалося, бачив це на власні очі. Але за цей час Захід дещо еволюціонує і зробив для себе певні висновки. Вже сьогодні Захід, який був у 2008 році, зовсім не той. Сьогодні вже люди зрозуміли в високих кабінетах, і пані Меркель, і пан Оланд, до речі, і пан Обама, і пан Кемерон, про те, з ким вони мають справу. І ситуацію, ну так, прямо порівнювати з Грузією 2008 року, я б вже не став. Ситуація міняється. Я згоден, але дивіться, да, навіть зараз ситуація помінялася по санкціях і по деяких інших діях. На жаль, завдяки трагічній події з малайзійським Боїнгом. Да. І тоді Захід, то саме тоді, я думаю, що це стало от таким переламним моментом, да, з ким вони мають справу. А до того, да, були і ілюзії, я б сказав так, на рівні підсвідомості, вони дійсно, вони не хочуть, от щоб на їх кордонах була війна. І праві ви, да, що вони хочуть за будь-яку ціну, загасити, да, цю пожежу. Да. Але дійсно от на сьогодні просто оголошення війни чи воєнного стану, не війни, а скажімо так, будемо називати це війною. Ми і так от, ми граємося в терміни, але дійсно це реальна війна, ведуть війська наші війну. Да. Але дипломатично, я думаю, що ми не можемо все ж таки відмовлятися від от цієї гри, хоча б для того, щоб дійсно не допускати повномасштабної, вже прямої агресії Росії проти нас. Я дуже точно сказав, вибачте, одна ремарка, гри. Насправді це гра. Тобто це далеко від реальності, це далеко від того, щоб це реально впливало на ситуацію. Це от той фон, який кожен потрібен для того, щоб сказати, який я красивий, який я розумний. От. І ця гра продовжується, але її ціна – це сотні, тисячі вже, на жаль, загиблих наших українських героїв. А не було б цього, пане Володимире. Які от є, я ж кажу, розмінною монетою в цій грі. Оце якщо б не було переговорів, що, не було б жертв? Я боюсь, що могло б бути і більше. Ні, ми говоримо про компроміси, на які ми готові піти. Павло Клімкін, міністр закордонних справ, пише, немає місця для компромісу, де держава повинна перетнути свою червону лінію. Україна її не перетнула. Отже, правильно, ми зараз говоримо про компроміс, так? Ми не готові на компроміс. Ні. От може, я поясню. Я от між іншим, на компроміс, який просто буде кінцем для країни, для державності нашої. Ні. Я думаю, що червона лінія, це зрозуміло, що і це і Петро Порошенко ще коли став президентом, про це сказав, і МЗС дотримується. Це ми не визнаємо анексії Криму. Так, це Крим. Не тільки Крим, І ніяких прямих переговорів чи замирення з сепаратистами. Ми не визнаємо. Чого хоче Росія? Чого вона прагне от в цих переговорах? Значить, за що вона виступає? Да, спочатку, да, припинення вогню, так, а далі замороження конфлікту, і фактично нас будуть підштовхувати до визнання сепаратистів. Да, як сторони переговорів, да, ми на це не погоджуємось. І саме тому нема прогресу в переговорах. Я думаю, що лінія нашої дипломатії в даному випадку абсолютно правильна. Але те, що ми беремо участь в цій грі, дійсно, воно допомагає все ж таки хоча б мінімізувати ризики прямої агресії Росії. Одна хвилинка лишається. Пане Володимире, ваш висновок, яка перспектива? Ми не перетинаємо червону лінію. Що далі? Перспектива таких переговорів, на мою думку, дорівнює нулю. Вибачте за недипломатичну прямоту, тому що це вже не рівень міністрів знаходити розв'язки такого порядку рівня. Я думаю, що вони з'являться тоді, коли останній російський головоріз буде або знищений, або змусить відступити з української території. Тоді в нашій дипломатії з'являться реальні важелі впливу і можливості для переговорів. Поки що вони, на жаль, мінімальні. От хай паралельно йде антитерористична операція про терористів, да, і паралельно йдуть переговори, які відволікають Росію від прямої агресії і допомоги цим терористам вже повномасштабної. Дякую, переможемо. Володимир Гриско, дипломат, Володимир Фесенко, політолог, були гостями окремої думки. Дякую, що були з нами. Побачимось. Дякую.